Давайте протокольне доручення дамо, щоб ви тоді наступний раз. Так, ми тоді.
то і друга вже там виготовлення програмів. Вона наступна. За що питати? А це вже свої. Виготовлення програмів. Там приходить. Воно на, оте майно, Наталя Михайловна должна була за нього, а не ми.
коли я говорю, що він не там, не там, і хай же його вбирає. У мене ось дві речі. У мене питання. Коли як ще на часів, коли я попрацював у виконавці, да, начальник управління, от, наприклад, проєктор, екран для проєктора, воно було куплено цільове для підприємництва, там, як програма підприємництва. У нас управління це яка функціонує. Чому ви затраєте на баланс на себе міську раду? Саме цей проєктор, там? Тому що управління фінансової економіки фактично не використовується. Якщо зараз проходить якісь мероприятия, Якщо декілька років підряд, можете у нас не скінчити, скажімо так. Всім годжує платити.
на перемоганні цієї ситуації. Доцільність що? Доцільність. Це буде умовно. Thank you.
заява голови батьківського комітету державного навчального закладу і ОЄМ. Прошу вас вирішити питання про фінансування батьківського ліцею, надати стипендію дітям сиротам, дітям, у котрих батьки у зоні АТО, дітям, у котрих тільки опікуни, діти внутрішньо переміщених осіб, діти інваліди. Дуже прошу вас, зверніть, будь ласка, увагу на них, зробіть щонесь, будь ласка. Яка сума? Яка сума грошей? Нічого. Це лист батьківського комітету. Суми немає. Сумою виступали тільки. На сесії розглядалось там попередні це питання про відведення кошти, ми давали за рахунки. Сесії було рішено, що не буде. Таке соціально важливе питання. Прийдеться, а мене питання, скільки у нас вакуум? Цей лист прийшов 1 серпня, ви його включили до порядку денного, а покричі 29-го? Я включала до порядку денного. Мені дали пропозицію таку включити до порядку денного. У вас ти розумієш, не можу. Звичайно, в мене питання. Звичайно, в Україні 25 числа. Це є сьогодні дійшов. А з першого числа ми відповідаємо. Числа від 25 числа. От у мене змінь, так як так? Чого? Тобто ви відповідаєте? Я то доносимо? Першого доносимо. Я нам віддала звернення. Вони мені принесли 8-го. Першого 08-го. Зареєстрований все. Це копія. На ось першого 08-го вже винесли. Так, дивіться, вони писали з голови постійної комісії, не як депутату. А я написала звернення на міського голову. Ні, ну а чого це лише? А чому ви оце лише, як голову комісію до вас звернули? Чому ви відразу не включили порядок? А коли б я його включила? У нас тут зараз іде засідання. Ні, ну дивіться, першого числа, ось ми зараз, просто найбільше нужно нас бути послідовно. От зараз розглядаємо лист від 1.08. Ви підключили батьків. А лист від 28-го. Він у мене зареєстрований у міській раді 1.08. Ви 2.08. Ну, я не дали цей лист на проведення. Значить, це не керівна обліку? Ні, ну, я маю речі, що не дзвонять, чи однак. Тому що Марченко повинен вести свій час. Я не хочу. І не треба бігати по 70 років в одному тому. Це моє. Він за нас в армії переживає. Хай за учасник за свій переживання за насправді. Там таке фінансування йде, що вам повністю більше міського бюджету нашого. Мільйони. А я звернулася винести його, щоб на комісію. Так, ви приймаємо рішення, що включати, що ви до Бога звертали. Ви голова. Я зареєструвала і от дала, щоб воно пройшло всю процедуру. Яку процедуру? У мене всі ці номери питання. Числав, не знаю. Давала не доносити, це зареєструвала. Положили на керівничку. А Юрійович має до Бога стати, бо воно дасть нашій комісії. А я до того звернулася, щоб розглянути заяву на розпочатку. Так, рішення не приймав. Ви голова, до нас виходить, виписати питання. І вирішити за мене. Ми вас виходимо головою, будемо. Не треба, я вирішую. Там ви ж тільки пошли. Ну, по Петру я считаю так, что він обійшовся очень правильно, тільки назвав би суму, може, действительно, треба цей вопрос вирішити. Що, давайте суму і так, як? 2400. 2400. 2400 це на забезпечення суму. Повністю 2 місяці. А те, що не помещається в дітей комунальні стипендії і заробітна плата. А вони просять. А вони ще просять для дітей. Стипендію, значить, треба включити, звернутися до керівника ПТО, обрахувати стипендію. Зараз літні місяці, яка стипендія в літні місяці? Сирота. Провести
про врахування стипендії. Дітя цілі, дітя вищого школи, учасники нашого стипендії. Дітя в Києві, стадіон Горій. Врахування стипендії і надання розрахунку. Якщо ти вже не положиш, то ще не положиш, правильно? Ну, так. Стипендія, я вже у нас даже не дає. Врахування стипендії всіх дітей, так? Все одно должно быть, да, если крестная, не должна быть. Отак, все. До цього це ми просимо. Запишемо. От і навіть
мототорна будка. Один розпиліться між дорогами, не розпиляє. Все. Що, повторно давайте долучити? Там ми будемо пропозиції. І заслухати особисто. Ну, я думаю, що у мене немає структура. Життя кожна можна проблема. Доцільність та місця розміщення спортивних майданчиків. Може, це є зараз? Ні, не задовольно. А то добровільного об'єднання територіальних громад, відповідно до розпорядження 1000 годин,
затвердження перспективного плану формування для федеральної громади. Голови сільської розпочатку адміністрації про заходи добровільного об'єднання та забезпечення з метою підвищення якості освітніх послуг та безпечення оптимізації малогабаритної виборської ВОЖ. Виділення коштів з міського бюджету міста Авдіївка у розмірі не менше 2,9 мільйона гривень на фінансування Авдіївського центру профтехосвіти до 1.9. Не 6. Я подавав на... Скажіть, що на полотені